Збереження віри та допомагати потребуючим – такий девіз має Мальтійська служба допомоги, яка навчає правильно надавати першу домедичну допомогу. У Вараші служба з'явилась нещодавно, проте прагне навчити якомога більше людей правильно надавати допомогу. Наша ціль – зробити осередок Мальтійської служби допомоги, домедичної допомоги тут, в місті Варазьке ОТГ, для того, щоб в майбутньому якомога більше навчити людей навколо себе, які будуть вміти надавати першу домедичну допомогу. Тобто, я думаю, кожна людина хотіла б відчувати, що поруч і знати, що поруч є люди, які можуть надати вірну допомогу там при інсульті, при інфаркті, чи можливо вона втратила свідомість, чи ще якісь там, наприклад, потопаючі і так далі. Комендант Мальтійської служби допомоги Антон Сумліний розповідає, що з січня вони провели вже 5 таких занять. Проте поки що їм в цьому допомагають інструктори зі Львова та Івано-Франківська, але сподіваються, що з наступного року зможуть повністю самостійно проводити схожі навчання. Інструктор з Мальтійської служби з Польщі, вони з перекладачем, вони вчать наших майбутніх рятівників-інструкторів. І приїхав зі Львову один асистент, який допомагає цьому польському інструктору з практичними навчаннями, плюс якщо є якісь запитання. Нині жодна найрозвинутіша система охорони здоров'я в світі не здатна допомогти у перші 5 хвилин. Найшвидше надати домедичну допомогу може людина, яка знаходиться поруч. Мета Мальтійської служби – навчити кожного володіти мінімальними знаннями про першу медичну допомогу. Олеся Джум, телеканал ITV.